Ви дивитесь «Ранок вдома». Нагадаємо, що всі сюжети, які ви раптом пропустите у ранковій метушні, ви можете знайти в соцмережах. Завжди, завжди раді вам у Фейсбуці, Інстаграмі та на Ютубі. Посилання зараз на ваших екранах. Але, як не крути, найбільше раді вам тут, тут, в прямому етері. Щоранку по буднях 7.30 до 10, а у вихідні до 11 години. А цей понеділок ми продовжуємо в Немирові. Так, в цьому невеличкому містечку на Вінниччині мати загиблого воїна створила студію звукозапису. Адже саме про це мріяв її син, якому назавжди залишиться 25. У місті Немирів, що на Вінниччині, мати загиблого прикордонника Лариса Зозуля здійснила мрію сина і відкрила на його честь студію звукозапису «Алебе». Це маленька кімната, яку я хотіла зробити як міні-музей. В даному випадку тут є фотографії трішки військових і, звичайно, такі музичні фотографії тут, де Сашка мій в бліндажі. І він саме співає і награє ту музику, яку він створив тоді. Олександр ще з дитинства захоплювався музикою, брав участь в усіх шкільних концертах, писав треки в стилі техно і мріяв стати діджеєм. Та після школи обрав інший шлях. Він здобув фахтоварознавця в Одеській академії харчових технологій. Проте музика залишалася улюбленою справою юнака. Самостійно навчився на гітарі грати, самостійно володів комп'ютерними технологіями, саме програмним забезпеченням, яке дозволяло йому писати самостійно треки. І коли в Одесі у нього з'явилися вже перші такі музичні напрацювання, ви знаєте, я тоді вже, мабуть, зрозуміла, що дійсно професія його трошечки обійшла стороною, і треба було все-таки приділити більше уваги музичній освіті. Після навчання Олександр поїхав працювати в Польщу. Там продовжував писати музику і публікував свої треки у соцмережах під ніком «Алебе». Першими слухачами його, звичайно, були друзі. Да, він в соцмережах ділився своїми такими музичними фрагментами з друзями. Звичайно, маленькі шматочки він закидав у соцмережі, але лайки були, відгуки були, і він розумів, що це його. Врешті-решт на творчість Олександра звернули увагу музиканти з Великобританії. Але підступний ворог зруйнував плани юнака. Він повернувся додому і пішов захищати батьківщину. 3 травня 22-го року він був мобілізований в прикордонні війська. Спочатку служба була на кордоні з Придністров'ям, потім він був на кордоні з Росією у Чернігівській області і осінь 22-го року на сході Донеччина. Навіть на фронті Сашко писав музику і пересилав відео мамі та друзям. На жаль, це останні треки, які хлопець встиг написати. 1 листопада 2022 року, виконуючи бойове завдання на Донеччині, Олександр Бевз отримав поранення, несумісні з життям. Хлопцю тепер назавжди 25. Було попадання прямо туди, де були всі хлопці. Їхній командир, капітан Стрілков, після обстрілу скомандував, щоб вони всі швиденько стрибнули в бліндаж. І коли там всі хлопці були в бліндажі, туди відбулося ще й попадання. І мій Сашка, і капітан Стрілков, вони загинули миттєво. Після його загибелі під бронежилетом знайшли лист, у якому воїн писав про свої мрії. Я часто читала ту записку і зараз перечитую. Це
його мрії про те, як він буде жити, що він написав, що він зустрів дівчину своєї мрії, що у них буде сім'я, де вони будуть жити, який у них буде будинок. І однією чи кількома строками в цій записці було написано, що я діджей, я створюю музику. Я пишу музику для людей, і сотні, тисячі, мільйонні стадіони слухають мою музику. Окрім того, я маю свою студію звукозапису. Розумієте, коли я це прочитала, все, мої плани зразу почали будуватися. Гроші, які Лариса Васильівна отримала від держави, вона вклала в те, чого дуже хотів її син. У приміщенні ліцею, де навчався Сашко, відкрила студію «Алебе». Тут вона створила міні-музей з його фотографіями та речами. Це військові такі речі, які Сашка мені надсилав, коли був в різних місцях. В даному випадку тут є і набої, і фрагменти розбитих російських ракет, і ось використаний ПЗРК. Ось дуже цінні для мене, наприклад, ці частинки – це від Сашуліного автомата. Він купував сам для того, щоб автомат був зручним, щоб він був сучасним. Також у приміщенні зробили маленьку сцену для виступів і творчих зустрічей. Та завдяки професіоналам обладнали сучасну кімнату для звукозапису. Ми знаходимося в двох кімнатах звукозапису. Це режисерська, пульт, за яким працює звукорежисер. А наступна кімната – кімната для запису. Будь ласка, ось. Тут є можливість записуватися чотирьом учасникам одночасно. Також ми продумали, щоб тут були ще записи для гітаристів. До роботи долучився давній друг Лариси Васильівни, звукорежисер Руслан. База тут дуже серйозна і можемо виконувати будь-які замовлення. Ми можемо писати і багато діток, багато дорослих, можемо писати сольних виконавців. Тепер як початківці, так і досвідчені музиканти зможуть створювати тут нові українські хіти. А ще пані Лариса планує видати альбом треків сина, аби той продовжував жити у своїй творчості.